Що там, промаха до старого товариша прийшов? До правки? Побігли. Сьогодні нічого такого не відбувається у нас. Тому що на вулиці цілий день йде дощ, він тільки закінчився. То Бася їде погуляти спочатку до ветеринарки. А потім Рома піде гуляти, мабуть. Да, мам? Так, ну так, бо така погода, що капець. На вулиці 11 градусів тепла. 11! Це капець. Не чіпай. Вологість знову піднялась. Вчора була 80. Бабушка каже, недооцінений труд бабусі. В смислі? За сьогодні. Цілий день на кухні. А ну, Рома, йдемо. Покажемо, що там бабуся. Та не чіпай це. Пішли, покажемо, що там бабуся робить. Іди. Ром, іди. Рамуля, іди до бабушки. Іди до... Ладно. І що тут бабуся? Та нічим цілий день не займаюся. Не займаюся. Ось. Ще ось буде. Фу. Ром. Дякую. І тут вже помічник. Там ще. І там пиріжки з м'ясом. Зі свининкою. Тато зранку сходив, фаршу купив. Ну як себе не похвалити. Бабця наробила пиріжків з м'ясом. І зараз піцу робить. Бо тата і майонезик купив. І ковбаску купив, і фарші купив, і сирочок купив. Ой, який тато молодець, да? Даром. Ну, прям нахвалив собі. Штука у нас сушить повітря, бо вже вологі почали ставати і речі. І вона не тільки сушить, а, ну, я не знаю, чи сухе повітря нагрівається, ну і вона, може, трохи нагріває. Бо вночі стало тепліше спати. Так, давай на цей. Ага. Бася готується до поїздки. І Рома тут бігає. Доправки перевіряє. Коротше таке, нічого. Ці омильні бульбашки у нас потекли чомусь. Не знаю, чому лежали, може щось на них впало. Ні. Це ми не чіпаємо. Пішли. Хай правка сама там працює. Так що... День начебто нічого не робимо, але багато чого встигли. Да, Рома? В цих тапочках бігає. Ні, на тапочки просто бомба. Да, Рома? Клас. Пішли бабці заважати. Да? Якщо там будете готові, скажеш. Ага. Скажемо. Пішов допомагати. А, і на попі такий ведмідь. Такий ведмедик на попі. О, все, поміч погнала. Нарома, погнали назад. Тип. А де мама? Оцей прийом мені подобається. А де мама? Ось вона. Пішли. Пралка. Чик, стоямо. Руками не чіпати, не можна. Давай, пішли гуляти.